Українські бійці регулярно проходять підготовку на спеціальних тренувальних базах, зокрема, за кордоном. Там інструктори намагаються максимально наблизити умови під час занять до бойових і діляться своїм досвідом та пояснюють методики дій армії блоку НАТО. Чого саме навчають іноземці наших вояків та які масштаби вишколів, розкаже Анатолій Журавльов. Ось так наші захисники тренуються на території України. Фізична підготовка, технічна підготовка, тактична підготовка, медицина – це все повинно бути, особливо в спецпідрозділах. Але саме важливе підготовці – це психологічна підготовка. В умовах великої війни в українських бійців з'явилося ще більше можливостей регулярно відточувати свою майстерність і за кордоном. На цих кадрах українські військові проходять вишкіл у Франції під наглядом закордонних інструкторів, що брали участь у бойових діях у Малі та Афганістані. За сценарієм тренувань українським піхотинцям потрібно вести окопні бої, звільняти умовно окупований населений пункт. Зараз буде контратака. РПГ, кулемети всі в напрямку відкритої ділянки місцевості. Зустрічаємо противника. Прийом. Зараз ми намагаємося зупинити ворожий контрнаступ, і нам доведеться змінити тактику, щоб відвоювати втрачене. Отже, ми на площі в центрі села, і ворог уже на підступах. Тепер тактичному лідеру треба перегрупувати сили, витіснити ворога з села та повернути захоплену територію. Програма навчання українців у Франції триває рік. Протягом цього часу французи планують підготувати загалом близько 7 тисяч бійців. Роль Франції в цих навчальних програмах полягає в тому, щоб навчити бійців використовувати зброю та військове обладнання. Але це не все. Головна мета – поширення нашої західної доктрини. У Генштабі ЗСУ зазначають, українські бійці проходять підготовку загалом у понад 30 державах-партнерках. Навчання триває одразу за кількома напрямками. Базова загальновійськова підготовка новообраних рекрутів, тобі ж людей цивільного життя, з яких відносно короткий срок необхідно зробити повноцінних стрільців піхотних підрозділів, колективна підготовка підрозділів різних рівнів, штабів для ефективного управління, в першу чергу для ведення наступу до штурмових дій. Підготовка сучасних командирів-лідерів, особливо молодшої ланки, командирів відділень, взводів, рот, також інструкторів. Ще один пріоритет – фахова підготовка воїнів для роботи на військовій техніці іноземних зразків. Адже Україна отримала чимало закордонних танків, БТРів, БМП, артилерійських установок, РСЗО та комплексів ППО. На полігонах Німеччини українські воїни активно опановують навички роботи з танками «Леопард» та «Абрамс». А це Велика Британія. Українські воїни навчаються керувати самохідними артустановками САУ АС-90. Закордонні інструктори високо оцінюють завзятість наших захисників і швидкість, з якою вони опановують нові навички. Прагнуть здобувати нові знання, розвиватися, відточувати майстерність знову і знову. Це справжнє задоволення працювати з курсантами, що є такими вмотивованими до саморозвитку. Втім, нерідко й українці дають іноземним колегам настанови. Це дозволяє удосконалити тренувальні програми. Адже методи армії НАТО передбачають перевагу у повітрі. Для України це поки що лише мета. Уже деякі пілоти, зокрема в Данії, проходять підготовку в повітрі. Повітря з інструкторами саме на літаку F-16. Кожний там тиждень, скажімо так, це число може збільшуватись українських пілотів, які проходять вже підготовку, які вже торкаються, скажімо так, важливі управління F-ки і роблять ті завдання, які ставить перед ним інструктор. Наступний етап – це самостійні польоти. І тоді вже, відповідно, польоти на бойове застосування і в Великій Британії, і не лише пілоти, а й інші фахівці, наземний персонал. Загалом інтенсивну підготовку в іноземних навчально-тренувальних центрах завершили вже понад 100 тисяч українських бійців, зазначають у Генштабі ЗСУ. В поточному році більш ніж вдвічі збільшено обсяги фахової підготовки спеціалістів дефіцитних спеціальностей. Більш ніж вдвічі збільшена і різноманітність техніки, на яку ми з вашою допомогою підготували екіпажі до застосування.
вдесятеро збільшили обсяги підготовки сержантів, ланців, відділення, взвод. Загальна кількість за рік досягла 2,5 тисячі сержантів. Ми систематично переглядаємо навчальні плани, програми по кожному з перечислених пріоритетів з урахуванням аналізу досвіду бойових дій підрозділів на війні. У Генштабі планують лише поглиблювати співпрацю з країнами-партнерками у питаннях підвищення кваліфікації українських бійців та обміну досвідом. Тільки разом ми можемо перемогти такого ворога, який появився за останні 80 років в Європі. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».